Ви готові до реваншу? Звісно. Ми завжди готові. Но, до речі, не посміхайтеся, тому що я не відповіла на вашу репліку по нашому відношенню до уряду Азарова. Я хочу згадати, що саме ви являєтесь там само, ваша партія БПП з головою партії Петром Порошенко, так само з уряду Азарова. Не треба згадувати, тому що все перемішалося в будинку Облонських. Правда? Правда. Правда. Я хочу сказати за блок Петра Порошенка, саме який ви представляли, я так розумію. Правильно? Я не представляв блок Порошенка. Всі забули, всі звинувачують. Ніхто не згадує, Порошенка на президентських як жили за урядом. Я не хочу там дуже, це там свої моменти були. Но як жили за урядом Азарова, як живемо зараз. Ви згадайте, як 2014 року після уряду Азарова, в якій ситуації війна? Зараз зупинилася країна. Дайте мені слово сказати. Війна та голод і голодомор народу. Наші пенсіонери вже видихають, як кажуть. Іншого нема. Ліки в якій ціні? Здається, опозиційний блок до здорового глузду насправді. Супрун, згадайте. Саме, так, по квоті, звісно. Америка нам сказала, нам Супрун прислали, давайте знищувати наш український народ. Ніхто не згадує. Я розумію, що публіка тут хлопає в ладоші, тому що є, знаєте, я перепрошую, людей розумію, що деякі даються команди в студіях, щоб хлопати, комусь не хлопати. Я розумію, чому ви бачили нас команди? Я бачила. А я, до речі, бачила, як так вони маки давали, щоб замовчали і не хлопали. Було, де люди підходили до може краще на передачу людей з довідками запрошувати. Дайте мені слово сказати, тому що я єдина тут представляю опозицію до влади, яка знаходиться у Львові. Ну, у Львові всі Андрія Івановича Садового риторикою. Війна продовження, так, МВФ, далі будемо в борги влазити. І що там далі? Давайте нагадуємо. А НАТО. А ніхто не думає за простих людей. Добре, проти чого зрозуміло, тому за що ви? Саме із-за того, не проти, ми за політична життя. Сила, яке дає життя народу, тому що ми несемо мир в країну, щоб закінчувати той бардак, який ви витворяли. До речі, пан Пересвітлець, можна я ще скажу? Що ви плетете, шановна? Я перепрошую. Це переходить платформа за життя, як готуються до дочасних дуже, виборів. Дуже гарно виступав колись на Майдані, на сцені, ми всі ви бачили, і гасло дуже виступав? Дуже класно. Я зараз Парасюка вже, я вас не чіпляю. Ви можете чіпати, можете не чіпати, я тільки ви сказати, просто говоріть адекватні речі. Якщо ви говорите з 2014 року, що ви принесли в країну мир, ну то це трошки, знаєте... Ми зараз та я розумію, що ви не принесли мир, я власне про це і говорю. Ви війну принесли в країну, і ви за це будете відповідати. Хто віддав Крим? Ваш уряд віддав. Який ваш уряд? Починаючи з Турчинова. Слухайте, якщо Крим віддали ваші харківські угоди, які ви ще голосували. Люди розумні. Шановні. Вони все бачать, хто і що робить. Крім бігати з гаслами і патріотизмом, якого немає, в принципі. Я вам скажу одне, ви з того політичного смітника не вилізете. І можете навіть не намагатися. А ви думаєте, що то ми... Зараз саме це ви і намагаєтесь зробити. Саме це ви і намагаєтесь зробити. Тільки люди кришку закриють і вас не випустять. Ви будете ви ще будете відповідати за ці всі дії, які ви зробили, шановні. Справа в тому, що... От, знаєте, пан Парасюк об'їхав і чому він не приїхав на Львівщину саме в свій округ? Я пам'ятаю, як він приїхав, коли горіла на мене не дивіться, я не Парасюк. Підійдіть до Парасюка, нього питайтеся. Чому він звідтам тоді? Чому він не вирішував питання? Він починає вирішувати гаслами, коли йдуть вибори. Все. Вас трошки перевищена самооцінка. Гаразд, ставимо крапку на цій гарячій дискусії.